І ще не вщухли чутки про негаразди в стосунках Джонні Деппа та Амбер Хьорд. Як світ вразила приголомшлива новина, парочка планує таємне весілля. Але не будемо забігати наперед. Джонні запросив купу своїх відомих друзів, у тому числі Стівена Тайлера, Мерліна Менсона, Хелену Бонем Картер та Тіма Бьортона, відсвяткувати разом Новий рік на приватному острові Деппа на Багамах. 51-річний актор ніколи не був любителем гучних свят, тож подібний розмах змусив замислитись, чи не планують закохані зробити своїм гостям сюрприз. Інсайдери неодноразово повідомляли, що знаменитості мріють одружитись саме на узбережжі Амбер Біч. Вам не почулось, острів Депп назвав на честь коханої. Тож не варто виключати, що Новий рік вони зустрінуть уже в якості подружжя. Справжня драма розгортається в житті Нікі Мінаж. Хоча реперша довгий час тримала особисте у таємниці, останні кілька місяців хронікери повідомляли про негаразди в стосунках Мінаж з її хлопцем Сафарі Семюелсом. Згодом він сам підтвердив новину про їхнє розставання. У останньому інтерв'ю Нікі не змогла втримати сліз і поділилась наболілим. «Це не просто людина з вулиці, ми виросли разом. Я не знаю, як бути відомою без нього. Не думаю, що люди розуміють. Він був величезною частиною мого життя», – розповіла зірка. Нагадаємо, стосунки закоханих тривали більше 12 років, і, як зізнали знаменитість, саме слава розвела їхні шляхи. «Якби я не була репершою, ми би були одружені, мали дітей і жили довго та щасливо», – каже Мінаж. Останній альбом співачки «The Pink Print» критики називають дуже відвертим, сповненим пісень про особисті переживання. Хоча більшість композицій була написана іще до розставання з Сафарі, неможливо не відчути загальний мінорний тон платівки. Наразі Нікі приписують новий роман із колегою по цеху Міком Мілом. Власниця апетитних форм спростовує ці чутки, але її колишній цим заявам не дуже вірить. Як повідомило ресурсу TMZ, джерело з оточення Семюелса, хлопець дуже важко переживає розрив із Мінаж і її новий роман. Тому вживає заборонені речовини і увесь час говорить про самогубство.